Доброго дня, всіх святом. Покажу вам перероблений мотоблок, міні-трактор. Їде в Волинську область. Ось маленьке відео зніму, як працює навіска і фреза. Фреза і вся навісне чіпляється на рідне місце і опускається разом з коробкою передач. Ось важіль опущений. Ось важіль піднятий, дивіться, опущений, піднятий, опущений, піднятий. Ось так під'єднується фреза і все навісне до коробки передач. Ніякої навіски тут немає. Прямий привід. Ось. Ще раз покажу. Коробка передач. Опускається, піднімається, опускається, піднімається.